Жіноча збірна України виграла бронзу на чемпіонаті світу з баскетболу, який днями завершився у французькому Нанті. Матчі за третє місце під час гри 3-3 наші спортсменки обіграли команду Нідерландів із перевагою в 2 очки. Переможними стали 2 штрафних китки за 5 секунд до кінця основного часу. Цієї ночі чемпіонів в аеропорту Бориспіль зустрічали шанувальники, колеги та наша знімальна група. Це дуже динамічний такий підвід баскетболу. Закономірно, що наші дівчата змогли показати себе тут, бо буквально нещодавно ми спостерігали, як вони боролися, несамовито боролися на європейських іграх. Стараємося, ми боремося, падаємо за кожен м'яч. Тобто, нет такого, там нет прохідних ігор. У нас була дуже тяжела підгрупа. Наші дівчата молодці, вони зробили це. Вони завоювали медаль чемпіонату світу для України.